Наставник прийняв команду посеред сезону і відразу почав вносити корективи у групі допічних. Бакалов дає менше часу на роздуми та вимагає грати в один дотик. Також новий коуч почав використовувати гравців на незвичних для них позиціях. Звісно, коли команду приймаєш уже по ходу чемпіонату, опять же, є моменти такі, як потрібно знати специфіку кожного футболіста, да, підготовчий період, наскільки би проходив, як, чого. От, тому є определені труднощі, але нічого. Зазнав зміни тренувальний процес. Тепер футболісти більше працюють над витривалістю та реакцією, граючи у аналог квача. Окрім того, багато займаються з м'ячем для того, щоб збільшити відсоток володіння у наступних матчах. Зараз новий головний тренер, нові требування, і тому потрібно більше працювати, і команда, думаю, покаже положительний результат в ближайшее час. Ну і потрібна сигранність команді і час. Поки одні футболісти звикають до нововведень, інші намагаються звикнути до України. У цьому сезоні команду поповнили одразу 8 бразильських футболістів, яким потрібен час на адаптацію. В перші дні було дуже важко, тому що український футбол відрізняється від бразильського. Тут зовсім інші швидкості і тактика. Також клімат і їжа зовсім інша. Але нічого, ми починаємо звикати один до одного. Сподіваюся, що команда увійде в переможний ритм. Почати набирати очки підопічні Бакалова зможуть у неділю. Львівська команда поїде до Маріуполя, де у рамках 6-го туру прем'єр-ліги зустрінеться з місцевою командою. Богдан Опока, Юрій Котоус, Західнет новини.